Людська жорстокість у Дніпрі червонокнижних кажанів безжально скинули з балкону багатоповерхівки на вулиці Мандриківській. Одні з них розбилися, інші врятувалися. Про долю тих, кого вдалося вберегти волонтерам, більше знає Вікторія Вахрушина. Днями з цієї багатоповерхівки скинули з півсотні кажанів. Земля навколо будинку, кажуть, місцеві мешканці, була повністю сіяна ракокрилами, які пищали і намагалися врятуватися у кущах буску. Зі свого балкону, де вже зимували кажани, їх скинув один із мешканців. Через те, що кажани спали та не встигли вчасно зорієнтуватися, більшість з них розбилася. Та ті, хто врятувався, полетіли шукати іншого місця для зимівлі. Катерина – мешканка будинку на Мандриківській. Розповідає, кажани сипалися з верхніх поверхів, немов дощ з неба. Жінка одна з перших намагалась врятувати бодай кількох рукокрилих. Там возле підвалу знайшли одну мишку. У одної було крилишко повреждено, а ці такі, вроді, буйки були. А вечором вже дощ пішов, ну, це було в суботу якраз. Я вийшла на вулицю, і там ще дві мишки підібрала. Врятованих ночовидих жінка передала волонтерці Ользі. Состояние, к сожалению, у многих было довольно неудовлетворительное, потому что падая с высоты, они травмировались и получили тяжелые переломы. Некоторые из них имели открытые переломы, остальные были в нормальном состоянии. Кажанів обезпечили, однак усю необхідну допомогу вони можуть отримати тільки у Харківському реабілітаційному центрі. Туди терміново доправили потерпілих. Цей вид називається руда вечірниця. Вони зазвичай зимують в будинках, дійсно в шпаринах між балконами, теплові шви і так далі. Але зазвичай літо вони проводять в лісах. Це такий вид дуплогнізник. Він живе в дуплах влітку, живуть колоніями. Саме тому їх знаходять багато в будинках. Чотири самки та два савці отримали різні травми крил. У центрі вони одужуватимуть та зимуватимуть щонайменше 3 місяці, кажуть волонтери. На жаль, не всі після реабілітації зможуть злетіти. Волонтери зазначають, тваринки дуже тендітні, тому небезпека на рукокрилих чатує на кожному кроці. Коли тварин викидають, вони ще сонні, вони в стані гібернації сну. Ви не можете одразу бути активними, прокинутися і захищатися. І, відповідно, їх дуже легко травмувати. Розвінчують волонтери і міф про шкідливість кажанів. В Україні, кажуть, мешкають 28 видів рукокрилих. Усі вони харчуються тільки комахами і тому корисні. Щоправда, кажани можуть переносити сказ, але тільки через кров. Та й кусаються вони, тільки захищаючись. Вони не переносять таке безчислене кількість болезней, як вважається. Це зовсім не ті миші, які живуть у нас в підвалах, до яких ми звикли. Вони дуже полезні, вони уничтожують насекомих. Рятувальники зазначають, часто-густо кажани стають нашими сусідами у квартирі та будинку. І якщо ви вирішили їх зловити самотужки, слід пам'ятати про власну безпеку, кажуть рятувальники. Тільки у 2020 році ДСНСники виловили понад 500 рукокрилих. Під час вилову кажанів потрібно дочекатися, поки вони присядуть на якусь поверхню, а вже потім обережно руками в захисних рукавичках взяти їх та посадити до будь-якої ємності. Рятувати, а не знищувати, закликають фахівці реабілітаційного центру, адже кажани занесені у Червону книгу. Вікторія Вахрушина, Олександр Виногоров, Open News, телеканал «Відкритий».